За словами шестирічного Дмитра Павлюка, сьогодні здобув другу перемогу поспіль. Три вже роки займаюся і вже здобув дві перемоги сьогодні. Я боровся з Тимофієм. Я його виграв по балам. А Назара я виграв больовим, рукою больовою. Я його зробив в речах. Десятирічна Ірина Марценюк на змагання приїхала з Коломиї. Сутичку виграла задушливим прийомом, каже Ірина. Мені дуже подобається цей спорт. Я займаюся десь 8 місяців і мені це дуже подобається. Виграла я анакондою і хочу продовжувати вигравати. Займається по 3 години на день, розповідає 8-річний Тимур Воляник. Мені дуже подобається займатися та я проводжу час, можу там по 3 години, по 3,5 години. Я виграв поєдинок больовим прийомом. Спортсмени віком до 10 років ударну техніку не використовують, каже головний суддя змагань Артем Муляр. Тільки боротьба. Вік учасників найменших – це дітки 4-5 років, але в них тільки боротьба. І з таких маленьких літ привчаємо їх до спорту. Головне завдання – це безпека спортсмена, тобто відповідно накладки на ноги, бандаж хлопчикам обов'язково, чапа, шльом, рукавички не менше 6 унцій. На цих змаганнях травми спортсмени отримали хіба що емоційні, розповідає лікар спортивної медицини Алла Соловей. На даний момент травми були дуже легкі, більше пов'язані з емоційними переживаннями, тому що в тих, що програють, рани заживають повільніше, а в переможці вони загоюються швидше. Взагалі спорт, він завжди пов'язаний з небезпекою, так як він вимагає надзвичайних зусиль, травматизація завжди можлива. Але у певній віковій групі є свої передбачені захисні атрибути, які зменшують травматизацію. Зараз ми проводимо благодійний турнір з фріфайту на підтримку наших військових. Зібрані кошти ми віддамо нашим військовим, які зараз ведуть бойові дії на передовій. Їм там потрібно деякі купити обладнання. Ось у нас на змагання зараз біля 100 учасників. Команди з Хмельницької області є, всього є 5 клубів є. За словами організатора змагань голови Хмельницької обласної федерації фріфайту Дмитра Павлюка, у змаганнях приймали участь 12 дівчат. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.